симпатичні дівчата. Б'юсь об заклад, ми познайомимося з такими, коли станемо авантюристами. Ну, серйозно. Вони справді думають, що можуть щось приховати від ельфа? Минулого року я теж стояла у тій черзі. Але вона не була такою довгою. Деякі ніколи не слухають, і неважливо, що саме вони вивчають. Наприклад, дворфи. Я тебе добре чую, довговуха. Взагалі, саме ельфи ніколи нікого не слухають. Не скажи, наш слух набагато кращий за слух дворфів. То де винищувач гоблінів? Він казав, що трохи запізниться, але має незабаром прийти. Трясся? Якщо маєте пропозиції, я вислухаю. Я готовий займатися будь-чим, поки ми робимо благочестиві справи. Ну, добре, добре. Сьогодні ми можемо уполювати декілька гоблінів. І як? В сенсі як? Ми тут, тому що вирішили піти з тобою. Але ти пішов би й сам, навіть якби ми не приєдналися. Отже, ти ще багато чого не знаєш про своє оточення, Оркболгу. Ми на місці. Так, на місці. Ми на місці, довговуха. Гадаю, черниця більше не витримає. Ми можемо покластися на вас, пане винищувачу гоблінів? Так, звичайно. Я про усе подбаю. Ти можеш поспати ще трошки? Думаю, ти не гоблін. А? Що? Ой-ой-ой, винищувачу гоблінів! Я не спала! Я не спала! Чуєте мене? Вітаю з поверненням! Так, я вдома. Цього разу тебе не було довше. Як прийшло? Ти не постраждав? А це... хто такий? Я...